Мої вітання. Ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Одна на всіх. Сумщина відзначила 73-ю річницю перемоги над нацизмом. До пам'ятних днів в області провели більше 100 заходів. Вже четверте покоління нащадків переможців вшанувало пам'ять загиблих і привітало учасників бойових дій 39-45 років. Вшанування тих, хто віддав життя у боротьбі з нацизмом, цьогоріч почали з покладання квітів до братської могили мати Батьківщина та могили загиблих польських воїнів. 9 травня традиційно об'єднує мільйони людей, адже Друга світова війна залишила слід у кожній українській родині. У мене два діди, записані прізвища біля Альоші. Один дід на Вінниччині був живий, помер пізніше, але приймав активну участь, був воїном і майже був героєм Радянського Союзу. Ну, там ордени слави були у нього. І, звичайно, це нашої родини торкнулося. У нас родственники воювали за нашу країну. Дідусь мій, дядя, тітя, отець. Так що традиції треба чтити. У мене два дідусі. Мамин і папин. Один дідусь тут, біля монумента. Там є вибита його фамілія. Так що я думаю, що 9 мая – це такий праздник, що його не можна. Нікуди вбирати. Це святой. Чимало сумчан прийшли і до центрального кладовища. Тут вшановують героїв 21-го століття. На могилах воїнів, які віддали життя за незалежність України, оберемки квітів. В цей день ми вшановуємо пам'ять наших дідів, наших прадідів, можливо, навіть, які відстоювали нашу територіальну цілісність. Хотілося б дуже перемоги, але чомусь не виходить у нашого керівництва. Дуже багато хлопців гине, але немає зрушень. Це алея вже хлопці АТО. Я з 15-го року волонтер, допомагаю хлопцям символічно, вони захищають і зараз нашу землю. Тому ми прийшли дати честь, а потім підемо до Альоші. Згадали про героїв Небесної Сотні, поклали квіти до пам'ятного знаку. Далі колона рушає до меморіалу «Вічна слава». На мітинг реквієм збирається більше тисячі жителів обласного центру і гостей міста. Це пам'ять о тих людях, які допомогли освободити нашу країну від захватчиків. Вот. В нашей семье тоже были такие освободители, которые участвовали в освобождении города Сумы, дедушка. Вот. Хочется, чтобы дети тоже об этом знали и помнили. Менше 400. Саме стільки людей, яким за 85 нині проживає на Сумщині. Наприкінці війни їм було по 12-13 років. Проте живих очевидців подій Другої світової з кожним роком все менше. В Сумах лишилося двоє визволителів міста, п'ятеро партизан-підпільників і лише двоє жінок-ветеранів учасників клубу «Бойові подруги». В області таких живих свідків війни можна нарахувати менше півсотні. У передній формі прийшла згадати усіх, хто воював понад 70 років тому, 96-річна Валентина Іванівна. На фронт вона пішла у 19. Служила у контррозвідці 216-ї стрілкової дивізії Південно-Західного фронту. Я б не сказала, що страшно, тому що нічого ще не розуміли, що буде страшно. Так що, як призвали, одразу і пішла. Про те, якими були ті роки, і зараз жінка пише у книжках. Як і всі учасники війни, 9 травня 45-го Валентина Іванівна пам'ятає, як сьогодні. Позвонив 4 часа утра дежурний контрразвідки і кричить в телефон: «Победа, победа!» Муж встал, взял пистолет и давай у форточку стрелять. В полку по очереди с котелком для закись каши. И вот моя очередь. Я пошел, набрал этой каши и иду в полк. А мне кричат: война кончилась. Радостно было. Свято зі сльозами на очах. Їм, героям, землякам-визволителям в цей день квіти і слова пошани.
Дуже багато сьогодні людей прийшло, більше, ніж в минулому році. Ну, людей має об'єднувати ідея. Ідея у нас дуже проста – нова, сучасна Україна. Але для того, щоб її побудувати, ми маємо зробити висновки з минулого. Така дуже велика подія, віха в історії українського народу – участь у Другій світовій війні. Наш народ дуже сильно, з одного боку, постраждав, але з іншого боку, приніс жертву для встановлення порядку у світі. І ми маємо цінувати всі трагедії, кожне життя, кожну історію, яка тоді була. Двічі фронт прокотився Україною. За різними оцінками, загинуло близько 14 мільйонів людей. Зруйновано понад 700 міст і майже 30 тисяч сіл. Сьогодні немає жодної родини, немає, яку б не торкнулося це горе війни тодішньої, минулого століття. Я пам'ятаю, як мені дід розповідав про те, як він був в полоні, як потім він звільнився з полону, він втік разом зі своїм товаришем, як повернувся додому і знову пішов на війну. Свою війну він закінчив в Празі. Він розповідав, як тоді їх зустрічали, як тоді вони визволяли Європу. І, в принципі, я вам хочу сказати, що в Другій світовій війні перемогу отримали люди, саме серед яких кожен багато було українців. Для мене це дуже велике свято, тому що у 42-му році мій дідусь Іван, ну, батько матері, він загинув під Сталінградом. От. Син уже приймав участь на Сході рік і 4 місяці. Тому я дуже, і моя родина дуже поважаємо це свято. Усі присутні поклали квіти до вічного вогню і хвилиною мовчання вшанували пам'ять борців за мир, які понад 70 літ тому протистояли зовнішньому агресору. Вони все витримали і перемогли. Перемогли, бо виборювали право на життя майбутніх поколінь. Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Слухали ветеранів та воєнних пісень, пускали голубів у небо та їли солдатську кашу. Щороку сумчани приходять на Алею Слави, аби згадати своїх героїчних предків. Акція «Пам'ятай ім'я своє» у Сумах пройшла 8-ме. І все б спокійно. За винятком сутички, що трапилися після того, як на акцію прийшли люди з плакатами. Свою думку про Другу світову війну у такий спосіб вирішили висловити, зокрема, представники просвіти. У цій перемозі багато є, як би сказати, білих плям, примір то, що загинуло наших. Сім чоловік проти одного німця. Це яка це перемога, коли стільки нас повинні? Зараз проти цього стоять ті, хто не знає війни. А я був і під бомбежками, і під обстрілами, і був на, як говориться, волоске від смерті. Оця ненависть, вона не веде до примирення. Примирення потрібно нам всім і розуміння. У небо над Сумами випускають птахів миру, голубів. Друга світова в історії спогадах. 73 роки тому світ полегшено видохнув.
Думаю, що лише троє з ста чоловіків 21-23 року народження повернулися з війни. Про мільйони загиблих для миру на землі і для життя нас сьогоднішніх. Про тих, хто був здатен на подвиг, безперечно любив життя і жертвував ним заради перемоги. І на фронті, і в тилу. Саме жертовність нашого народу змогла зупинити пошесть фашизму. Страшною ціною. Надзвичайно страшною. Вони вірили, що гинуть заради нашого майбутнього. В'ятровичам цього не зрозуміти. Як не можуть зрозуміти і ті, хто був по іншу лінію фронту. Війна, перемога, пам'ять. У Путивлі на честь 73-ї річниці перемоги відбувся великий мистецький проєкт. У Путильському районному будинку культури яблуку ніде впасти. Зайняті усі майже 400 місць. Ще пак з великим концертом, присвяченим 73-й річниці перемоги, до Путивля, столиці партизанської слави, проїхав творчий десант кращих колективів області. Культурно-мистецький проєкт «Війна, перемога, пам'ять» – це наш творчий дарунок до Дня перемоги ветеранам Великої Вітчизняної війни, дітям війни, усім, хто будував і відбудовував нашу державу післявоєнні роки. І задля того, щоб ми пам'ятали і ніколи не згасла в пам'яті народній правда про події Другої світової війни, про героїчний подвиг наших дідів і прадідів, які врятували світ від фашизму, ми проводимо такі акції. На головній путильській сцені ціла плеяда кращих солістів-вокалістів і творчих колективів Сумщини. Заслужений артист України Леонід Матвієнко зізнається, пісні, присвячені Дню Перемоги, завжди виконує з особливим почуттям. В цей світлий праздник, День Победы, хочеться передати свої чувства тим героям Второй мировой, які дали нам життя, дали нам свободу, свободу миру. Вчора був мій сольний концерт, де я пів много-много воєнних пісень. Я посвящав їх нашим отцам, нашим дедам. А яка найлюбіша із воєнних пісень? Ви знаєте, вони всі мені любимі пісні, але легендарна пісня Давида Тухмана – це, звісно, День Победы. Без неї як-то праздник, він як-то і не зовсім праздник, а пісня легендарна. Вона буде звучати, я думаю, в віках. Вокал і віртуозне виконання ліричного попурі на акордеоні, запальні народні танці, ансамбль національних інструментів у живому звучанні. І це лише маленька часточка величезного яскравого репертуару від артистів Сумської обласної філармонії і студентів Вищого училища культури і мистецтв імені Бортнянського. Ми з величезним задоволенням приїхали на Путильську землю, тому що тут так нас зустрічають добре, тепло, радісно, а для артистів це дуже-дуже важливо. От сьогодні дуже хороша атмосфера в залі, дуже хороші теплі оплески, і це заряджає наших артистів, тому виступи, як завжди, на хорошому професійному рівні. Як завжди хвилюється очільниця культурної галузі району. Світлана Давидова, сама учасниця бойових дій в Афганістані, говорить, головне, щоб кожен глядач і особливо ті люди, які здобували свободу і мир для своїх рідних і для цілої країни, отримали задоволення від святкового концерту на їх честь. Напередодні цього великого свята хочеться зібрати всі найкращі, не тільки номера майстрів сцени, а хочеться зібрати всі найкращі слова, побажання, привітання нашим ветеранам, які боролися, які здолали. Ми вдячні управлінню культури, обласної державної адміністрації, обласній філармонії, училищу культури і мистецтв імені Бортнянського за цей чудовий концерт, який вони подарували всім нашим ветеранам, всім нашим мешканцям. А також я вважаю, що подарували цей концерт чудовий всім переможцям великої перемоги. Зі святом вас всіх. У глядачів, звісно ж, вирують емоції. Концерт був сердечний, сонячний, красивий. Мені все понравилось. Молодці, здоров'я вам, міра, радості, благополуччя, всього доброго, світлого і радісного. Спасибо, спасибо, спасибо. Очень понравилось. І щоб почаще приїжджали. Очень понравился концерт, незабываемое впечатление, и исполнение, и эмоциональное настроение, и радость, и такая энергетика идет от артистов. И зал это все подхватил, и все было в таком, вы знаете, в общем ликовании от праздника. Мы получили огромное удовольствие, очень благодарны Сумам и благодарны нашему руководству, что приглашают таких прекрасных артистов. А кульмінацією двогодинного концерту до Дня Перемоги стала пісня, яка для багатьох поколінь є святою. Співали її у залі всі. День Победы, День Победы, это День Победы, Борга, это
Тетяна Полозова, Сергій Митенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Ветерани є і сьогодні, і завтра, а не лише й 9 травня. Хочеться, щоб всі, хто бажав їм всього в святкові дні з трибун, щось для них зробили реально і вже зараз. Головне для ветеранів – час, якого залишається, на жаль, все менше. До 9 травня обласний центр готувався посилено. В центрі, особливо в місцях святкування, ремонтували дороги, латали тротуари, працювали швидко і, сподіваємося, якісно. Бо ще на початку тижня від міського голови вимагали створити комісію, яка повинна визначити, чому відремонтовані дороги руйнуються вже за 3 місяці. Апаратна нарада починається зі звернення до міського голови. Ми місяць назад просили вас створити комісію по поводу цього питання, куди б вийшла громадськість. Комісія створена? Ні. Асфальт почали робити хороший, а качество робіт заставляє бажати кращого. Ми підготовили, так як у вас немає часу, немає спеціалістів, які повинні цим займатися, ми виїхали з хлопцями самостійно, безплатно підготовили такі факти. Не погоджуюсь, що немає спеціалістів. Спеціалісти є. Ну, мабуть, не хочуть працювати. Різні... Азій Ніколаївич, давайте, щоб... Ні, різні спеціалісти є. Давайте, так, дивіться, Тополянська. Да, я потім вам все передам, щоб ви бачили. Вулиця Курська. Ну, я вчора їхав, вроде, поки не можу сказати, вроде асфальт неплохой положили. Посмотримо, через скільки його смоють. Значить, проспект Лужпи. Як було, да? І як зробили. Комісію з перевірки роботи міський голова обіцяє створити до кінця тижня. Активісти передають запит на отримання публічної інформації щодо ремонту вулиць Сільської, Романської та Бали Супруна, якими займалось управління капітального будівництва. До окончання контракту міської ради з КП «Шахремут» залишилось 54 дні. Наступне питання – якість питної води у різних районах міста. Виконано 4396 аналізів по контрольним точкам розвідної мережі на санітарно-хімічні показники безпечності та якості питної води. Всі проби відповідають встановленим та погодженим нормативам по санітарно-хімічним показникам безпечності та якості питної води. З них тільки 5 одиниць проб води не відповідали нормативним встановленим показникам, а саме в місць залізу, забарвленості та каламутності. Романський мікрорайон брали вулиця Котляревська, вулиця Романська, вулиця 20 років перемоги, вулиця Ватутіна. Каламутність 1,65 допустимо до 3,5. Загальне залізо 0,19 допустимо одиниця. 8-12 мікрорайон, вулиця Героїв Крут, проспект Михайла Лушпи. Каламутність 0,61, залізо 0,12. Район вулиці Троїцька, вулиця Троїцька, проспект Шевченка, вулиця Горька, вулиця Привокзальна. Каламутність 0,58, залізо 0,06. Район Кірова, вулиця Герасима Кондратя, вулиця Рафлотська, вулиця Гамалія. Каламутість 2,07, залізо 0,35. Усі проби відповідають санітарно-епідеміологічним нормам, говорять комунальники. Дороги, як я говорила, це одвічна тема. І ще раз нагадаю, коли міський голова Олександр Лисенко ще не був мером у 2013 році, він прославився тим, що вимірював лінійкою ями на дорогах. І ми ще місяць тому теж озброїлися лінійкою. Проїзд між двома будинками по вулиці Харківській, другим і четвертим, певно, знають всі автомобілісти. Я саме про цю яму. До речі, Олександр Миколаївич, обіцяли виправити ситуацію. Проте... До речі, її глибина збільшується. Якщо було 10 сантиметрів, то вже 15. Я, звісно, розумію, що обіцяного чекають 3 роки. Так от рік вже пройшов. Що ж, час іде, а наші ями стають глибшими. Ми чекаємо, Олександр Миколаївич. За тиждень зробимо нові заміри. А обласна тема номер 1 – посівна. Часу обмаль, але вона має завершитися успішно. На обласній апаратній нараді обговорювали хід весняно-польових робіт. Також вивчали ступінь готовності закладів області до літньої оздоровчо-відпочинкової кампанії, яка має охопити більше 42 тисяч дітей. Перше питання наради – хід посівної кампанії. За словами очільника обласного департаменту агропромислового розвитку, роботи розпочалися із запізненням на 3 тижні через погодні умови. Нині аграрії працюють активно, але в департаменті просять, аби на місцях контролювали цей процес.
Терміни по проведенню сівби соняшнику вже завершилися. У нас 80% від прогнозу фактично посіяно. І збігають терміни щодо завершення посіву кукурудзи на зерно і сої. По рекомендаціям науковців з Інституту сільського господарства Північного Сходу Академії наук, ці терміни необхідно завершити до 10, ну, максимум до 12 травня. Що стосується вартості цьогорічної посівної кампанії, то вона, за інформацією профільного департаменту, суттєво зросла. На сьогодні потреба у коштах складає 5,4 мільярди гривень. Це більше на 18% порівнюючи з минулим роком. Потребу забезпечує здебільшого за рахунок власних коштів на 88%, 12% – це потреба в кредитах. Аграрії забезпечені добривами, засобами захисту рослин та паливом. Техніка у робочому стані. Тож є всі передумови, аби посівна завершилась успішно. Сумщина традиційно вдало і вчасно забезпечує виконання комплексу весняно-польових робіт, але є нюанси. В цьому році це погодні умови, які значно, скажімо так, зробили складності для наших аграріїв, але тим не менше ми справляємося. Я думаю, що за ті 10 днів, які зараз у нас є, до 10 днів ми зможемо забезпечити повністю виконання всього комплексу робіт. За посівною кампанія оздоровча. Влітку на Сумщині працюватимуть 8 заміських оздоровчих таборів, 24 табори відпочинку та праці, 4 наметових, а також понад 5000 профільних та пришкільних таборів. Всього улітку заплановано охопити 42 327 дітей віком від 7 до 17 років, що становить 45,9% від контингенту всіх учнів. Збільшено обсяги фінансування оздоровчо-відпочинкової кампанії. Цього року на проведення оздоровчо-відпочинкової кампанії по галузі освіта в обласному бюджеті передбачено кошти в сумі 3 596,9 тисяч гривень на оздоровлення і відпочинок дітей пільгової категорії та творчо обдарованої молоді. Разом з місцевими коштами видатки на відпочинкову кампанію складуть близько 30 мільйонів гривень. В обласному департаменті освіти зазначають, що найгірші планові показники по оздоровленню у Шості, Миколаївській ОТГ Білопільського району та Сумах. В обласному центрі пояснюють, працюють спільно з відділом у справах молоді і спорту. 28% це назвала Вікторія Павловна через освіту, а в місті Суми специфічно ведеться оздоровлення освіта і спорт. Тому ми тут все спочатку не зрозуміла я, в чому ж річ. І тому у нас не 28, у нас всього буде по місту Суми 60%, тому що ми 14,5 тисяч дітей плануємо. Серед проблем підготовки до відпочинкової кампанії – відсутність автоматичної протипожежної сигналізації в заміських таборах. Коштів на її встановлення не вистачає. Іван Бошош просить терміново знайти рішення, бо безпека дітей – це головний пріоритет. Міська дитяча лікарня Святої Зінаїди матиме нове обличчя. За 3 місяці коштом меценатів міського бюджету капітально відремонтують приймальне відділення та облаштують прилеглу територію. Передбачено також розширити парковку та зробити окремий проїзд для карет швидкої. Щодня міська клінічна лікарня приймає до 60 маленьких пацієнтів. І перше, що вони бачать – сходові клітини та великий хол, які ніколи не знали ремонту. Ситуація змінилася півмісяця тому. В приймальному відділенні почали капітальну реконструкцію з перепланування. Цього дня благодійники, представники влади і медики радяться, як спільними зусиллями змінити обличчя дитячої міської лікарні. В плані вони роблять благодійний фонд технологія, роблять вхід звідси для 3 інфекційних відділень з великим холом, вестибюлем, гардеробний, де дітям і батькам буде зручно відвідувати, поступати. Тепер у приймального відділення буде окремий вхід з двору. Відремонтують і центральний вхід до відділень лікарні. До кінця літа благодійники обіцяють впоратись. Вартість ремонту самих приміщень і вхідної групи з сторони вулиці і для швидкої допомоги складає десь близько 3 мільйонів гривень. Але, звичайно, у нас виходить, що під час роботи додаються якісь об'єкти, додаються якісь площі. Тоді будемо вважати, що це попередня вартість. На ці витрати є бюджет у благодійного фонду технологія. І ті 3 місяці, які ми беремо на виконання цих робіт, я думаю, абсолютно реальні. Якщо ремонти приміщень – це справа благодійників, прилегла територія – клопіт міської влади.
через 3 місяці повністю завершимо той благоустрій. Сьогодні облаштуємо сьогодні дороги, в'їзд-виїзд змінимо і зробимо додатковий в'їзд. І парковку ми перед лікарнею розширимо для того, щоб було додаткові місця для паркування, для того, щоб швидка могла заїхати саме у двір. Тут не було жодного автомобіля, який би заважав би сьогодні доставляти хворих в лікарню. От. І я думаю, що разом ми тоді вже будемо здавати цей об'єкт. Я думаю, що ми також звернемо увагу і на зупиночний комплекс, який знаходиться біля лікарні, який не працює, треба, я думаю, на сучасний його замінити. І також напроти лікарні також є тротуари, які ми також, я думаю, облаштуємо обов'язково. Тобто ми зробимо такий комплекс. Наступного року міський голова обіцяє профінансувати утеплення і новий фасад закладу, що і завершить оновлення дитячої міської лікарні. Нагадаємо, цьогоріч на ремонт лор-відділення, даху і придбання сучасного рентген-апарату виділено більше 6,5 мільйонів гривень. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Продовжимо медичну тему, втім, скоріш медично-святково. Ще одне свято тижня – Всесвітній день медичної сестри. Як завжди, креативно відзначили цей день в Сумській обласній лікарні. Напередодні свого професійного свята в актовому залі обласної клінічної лікарні збираються медичні сестри. На них чекає урочистий захід, який лікувальний заклад організовує щорічно. Лікар, виконавши свою роботу, чи то провівши оперативне втручання, чи лікуючи хворого, він з хворим спілкується тільки певний період. А весь період перебування хворого на ліжку, питання реабілітації, відновлення – це все покладено на плечі наших дорогих медичних сестер. Майже 700 медсестер в обласній клінічній лікарні. Ми ними пишаємося. Свою професію вони люблять. Зізнаються, коли хворий починає одужувати, то відчувають справжню радість, бо це результат і їхньої роботи. Звичайно, звичайно. Якщо ми не будемо відчувати, то як нам працювати? Ця робота нас надихає. Правильно настроїти чоловіка, правильно к нему подойти, сказати добре слово. І вони завжди тоді більш позитивно настроєні на лікування. Приємно, це просто приємно, робити людям добро. Наша професія – це вона гуманна, вона дуже справедлива і дуже допомагає людям усім. Людей підтримує. І добре слово – це як лікарство. Задоволені тим, що виліковуються хворі, йдуть до нас доброю душою і нам довіряють. Це саме головне для нас, що нам довіряють хворі. Пишається в обласній лікарні не тільки професійними якостями своїх працівниць, а й талантами. Кулінарні шедеври, витвори з дерева, бісеру, картини – все це зроблено руками медсестер. Ви подивіться, які вишивки бісером, які картини. Ви бачили той букет із мила зроблений? Ну, розмаїття таке, що дійсно очі розбігаються. І все це зроблено з душею, і все це говорить про те, наскільки дійсно наші медичні сестри всебічно розвинуті. У програмі святкових заходів конкурс на професійність. До нього підходять із гумором, без якого медицині не обійтися. Наявність поважного журі та вболівальників викликає в учасників справжній азарт. Нашому хлопцеві учаснику, здається, повезло дуже. Конкурс для нього придумували. А завершує свята пісня у виконанні заслуженої артистки України Марії Грищенко. Дмитро Сіменко, Валерій Коваленко, АТВ. День пам'яті і примирення, День перемоги, День медичної сестри. От скільки свят було лише цього тижня. У нашій країні завжди існувало дуже багато свят, які призначені для шанування тих чи інших людей, за їх особливі заслуги перед державою та Всесвітом. Деякі свята відзначалися в країні спокон віків, а деякі були запозичені нами з інших країн. Саме до таких свят відноситься свято Дня Матері. Відзначають його, згідно указу президента, з 99-го року у другу неділю травня. Вже майже 20 років існує свято. А належного статусу так і не набуло.
прикро. Ми від усієї душі вітаємо дорогих мам з їх святом. Хай світлом і добром відгукуються в душах дітей ваші нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість. Не забудьте зателефонувати та привітати своїх мам. А ми зустрінемося наступного тижня.